Росіяни вчергово атакували Миколаїв у ніч на 2 серпня після першої ночі та близько четвертої ранку. Під обстріли потрапили два райони міста. Один з районів зазнав обстрілів реактивними снарядами РСЗВ «Смерч», інший ракетами типу С-300. Про це повідомляє міський голова Миколаєва Олександр Сянкевич. Внаслідок обстрілів зруйнований студентський гуртожиток. У момент влучання в приміщенні перебував охоронець. Будівлі він зазнав поранення. Пошкоджені дві багатоповерхівки, вибиті вікна в сімейній амбулаторії та школі. Також під обстріли потрапили два продовольчі магазини, в одному з яких сталася пожежа.